Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Слава нації! Я думаю, що це правильне рішення було сесією прийняте. Люди проголосували, все легітимно, ніякої самодіяльності. В музеї поставимо, щоб у наші учні вчилися, кат був такий, щоб історію треба не забувати, тому що наші діти повинні знати, і скільки він горя приніс. Щоб таких помилок більше не робили, як ми, таких катів, щоб не слухали системи, щоб такої не було, яка робила з нас жебраків. І на сьогоднішній день настільки ми стали, що краще жити було в гнилому капіталізмі, чим у цьому розквітаючому ленінському соціалізмі. Ну, мабуть, він вистояв свій період і вже йому тут робити більше нічого. Та давно пора його було знімати, ще діставити взагалі не треба було тут. Чому? А що він добро зробив для українського народу? Нічого. Тут треба ставити справжніх героїв, які зробили щось доброго для України. А їх повно. Навіть я за те, щоб поставити тут хоч одного пам'ятник, не знаю, героям, які загинули на Майдані. Я думаю, це буде правильно. Це не герой, це скільки згноїв народу, це... Я не можу просто говорити, це людина, розумієте? Якби це був герой, він, по-перше, ні разу навіть на Україні не був. Можна поставити Ярослава Мудрого, великого можна поставити, тих, хто Русь хрестив, скільки письменників можна багато кого поставити. Це я не рахую, що це було розумно взагалі його тут колись би ставити. А це, що його здвинули, це дуже гарно, слава Богу, що його здвинули. Ну для чого він тут стоїть? Поставте пам'ятник Шевченкові. Отрицательно ми відносимося. Не знімайте, пожалуйста. Не знімайте, не треба. Або тому, що ми виросли, це історія. Пам'ятник тут не при чому, треба розуміти людей, не треба знімати.